Ну? Папину пісню, яку я навчилася з малих годів. Бувало, прийде сестра його у гості, вони п'ють цю пісню, а я ляжу на печі, отак вона в локоточках держуся. И запоминаю уже эту песню. И маленькая была, а вот запомнила, и я все, и теперь пею. Ну, так можно? Долина, долина, ой, ты широкая. Долина, долина, ой, ты широкая. Як у той долині три сади зелених, як у той долині три сади зелених, а в первым садочку зязюля кукуєсь, а в другом садочку соловей шебечить, а в третьем садочку мацином говорить, а в третьем садочку мацином говорить. Ох, синку мой, синку, синку наймилейший. Ох, синку мой, синку, синку наймилейший. А хто ж тобі любий, любий до зарезу? А хто ж тобі любий, любий до зарезу? Чи жонка, чи тьоша, чи родная мати? Чи жонка, чи тьоша, чи родная мати? Син отвечает: ох, мати моя, мати, найшла, що питати. Ох, мати моя, мати, найшла, що питати. А жонка мені люба, люба для совету. А тёща мне люба, люба для заезду. А мать моя люба, любящего свету. А мать моя люба, любящего